Вітаю вас, ви дивитесь «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Кінець сучасним работорговцям. За время деятельности организованной преступной группы таким образом было отправлено порядка 100 граждан Украины. Як поліція викрила центр підроблення віз для торговців живим товаром. Правопорядок на Євробаченні, як працює поліція охорони. Працює 381 співробітник поліції охорони. Річниця першого бою з ворогом за Маріуполь. Захоплений перший поверх, захоплений другий поверх. Ми забарикадувалися на третьому поверсі. Подальша доля героїв, які захищали місто на Азові. Поліція викрила візову агенцію, в якій штампували дані для отримання Шенгену. Причому відвідувачу Євросоюзу відкривали і новий віртуальний образ, під який і відкривали візи. Скільки коштувала така послуга і як не потрапити на гачок шахраїв, дивіться поліцейське розслідування. Мандрівка до Європи у бампері автомобіля чи рефрижераторі. Для багатьох нелегальних мігрантів ці небезпечні, ризиковані для життя методи перетину кордону залишились в минулому. Абсолютно легальні шенгенські візи, щоправда, незаконним способом робили просто в центрі Києва. А тут що знаходилось? Ну, візовий центр знаходився. Отримати шенгенську візу непросто. Довгий список документів, черга в консульства, фінансові витрати, а в результаті можна отримати відмову. Рекламні ж гасла цієї візової агенції обіцяли іншу перспективу. Подаруйте собі та своїм близьким можливість швидко та гарантовано отримати візу. Як саме клієнтам забезпечували виїзд в Європу, дізналась поліція. За 200-300 євро отримували Шенген, а саме – працівники підприємств цих готували підроблені довідки з місця роботи, також готували довідки з банківських установ, готували гарантійні листи. Ось тут, у двох кімнатах орендованої квартири, майбутнім візитерам Євросоюзу фактично вигадували нову біографію. Щоправда, працівниці візової агенції про свої подвиги воліють мовчати. А директор ваш, от який стоїть тут? Діть питайтеся, хто директор, потім працює, ми не будемо нічого розказувати, ми не будемо нічого коментувати. Утім, докази, вилучені в центрі, красномовніші за виконавців. Під час обшуку тут виявили більше 30 печаток, а також бланки підприємств для підробки документів. Звісно, консульства могли перевіряти достовірність наданих даних. На цей випадок в центрі тримали кілька десятків спеціальних мобільних телефонів. На мобільних робили наліпки з назвами підприємств та банків, які клієнти вказували у візових анкетах. Коли на телефон дзвонили з консульства, працівники центру підтверджували, що так дійсно згадана особа працює на нашому підприємстві, або так дійсно вона має рахунок в нашому банку. Ось цей чоловік представився орендарем приміщення візового центру. Він запевнив, що і гадки не мав про те, чим займалися в цих стінах. Розказав і дещо про себе. Я колись взагалі займався туристичною діяльністю і, власне, більше всього, напевно, працював з Грецією. Щомісяця цей центр обслуговував до 60 українців, які бажали виїхати за кордон. Працювала агенція з 2015 року. Можна лише здогадуватися, скільки громадян отримали Шенген за недостовірними даними. Масштабний центр з нелегальної відправки українців за кордон викрила і поліція АР Криму спільно з прикордонниками. Клієнтами злочинців були моряки Одещини і Херсонщини. За время деятельности организованной преступной группы таким образом было отправлено порядка 100 граждан Украины, от которых было получено незаконное вознаграждение в размере 1000 условных единиц с каждого. Зброя, набої, закордонні паспорти, фальшиві перепуски та готівка – все це знайшли у одного з членів організованої злочинної групи. Під виглядом крюїнгової компанії злочинці забезпечували моряків роботою за кордоном впродовж останніх 2 років. Для цього переправляли українців в окупований Крим. Доставляли їх в город Керч, де їм обезпечувалось місце проживання до відправки їх на судно, яке стояло в це час на рейді. Как правило, судно ходили в Турцию, а также в Болгарию. Не виключено, що послугами таких підпільних візових цехів і крюїнгових компаній
користуються і торгівці людьми. Нещодавно в Дніпрі розпочались резонансні судові засідання. На лаві підсудних злочинна група, яка змушувала українців працювати наркокур'єрами в Росії. Йому йшли погрози, що ми тебе пристрелимо, якщо ти не будеш працювати. Нині встановлено вже 47 жертв цієї банди, які так і не змогли повернутися додому, бо опинились в російських в'язницях. Як з'ясувалось, декого з наших громадян навіть змушували виготовляти наркотики. В закритий якийсь частний дом, вот, там їх було кілька чоловік, і в общем, там знаходились якісь кучі веществ. На п'ятий день він тільки розібрався, що це недозволене производство і що це наркотики. Нагадаємо, роботорговців затримали працівники департаменту боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми наприкінці минулого року. Нині цю групу вже охрестили одним з найпотужніших наркосиндикатів. Тож ми застерігаємо громадян, які хочуть виїхати на роботу за кордон, бути обережними та діяти відповідно до закону. Минуло 3 роки від першого бойового зіткнення із ворогом за Маріуполь. Тоді російські терористи захопили міський відділ міліції, наші військові та міліціонери вступили в бій. Хто були ці мужні воїни? Дивіться «Поліцейський фронт». Дев'яте травня 2014 року. Маріуполь. Після проведення так званого референдуму ситуація в портовому містечку сильно загострилась і стала вкрай неспокійна. Проросійські сепаратисти продовжували дестабілізувати мирне життя громадян. Самого ранку група озброєних бойовиків зробила спробу захопити тодішній міський райвідділ міліції. В 10 часов 10 минут ми услышали о том, что на улице происходит стрельба. Стреляли автоматные, длинные автоматные очереди. Выглянув в окно на центральный вход, мы увидели несколько неизвестных, которые находились в масках и с автоматами. Група бойовиків з бандугрупування «Мангуст» відкрила вогонь і прорвалася на перший поверх приміщення міліції. Офіцер Василь Курпа – один з тих маріупольських міліціонерів, який перший побачив нападників і зробив спробу протистояти терористам. Один чоловік успів стати тут, один тут стояв за отворотом двері, вона металічна, отворотом двері. Один знаходився тут у мене немного в мертвій зоні, але чуть-чуть я його доставав. Виходить, троє працювали по мені. У цей самий час на третьому поверсі міського відділу міліції тривала нарада військових та правоохоронців. Серед присутніх – представник Збройних сил Андрій Домін, міліціонери Микола Побойний та Сергій Демиденко, заступник командира 20-го батальйону територіальної оборони Дніпропетровськ. Вже було слышно о том, що неізвісні говорять о том, що перший етаж наш, второй етаж ми захватили, піднімаємося на третій етаж. Находясь справа від двері, я произвел несколько выстрелов з пістолета ПМ через стекло. Оточені міліціонери зрозуміли, що шляхів відходу з палаючої будівлі вже немає. Трійця силовиків приймає рішення тримати оборону до останнього набою в приймальні начальника маріупольської міліції. Було прийнято рішення перекрити основні входи, тобто цей афорт і той дальній вход, зі сторони прийомної. Зайдя втроєм прийомною, зайняли положення. Справа від входу знаходився Дермін, зліва від входу знаходився Демиденко, я зайняв позицію у окна. У них знаходились автомати, у мене був пістолет. Сергій Демиденко зробив спробу прорватися до одного із східних прольотів, але отримав 2 вогнепальні поранення. Він відступив назад до приймальні, і тут куля ворожого стрільця поцілила його. Снайпер бойовиків, ймовірніше за все, знаходився навпроти, в сусідньому приміщенні лікарні. Сергій Демиденко помер одразу. В какой-то момент он отошел от окна и сказал, что его ранили, и что он истекает кровью. Все это было буквально 2-3 минуты. Через 3 минуты Демиденко умер. Он умер у меня на руках. У цей самий час на підмогу міліціонерам в палаючу будівлю проривалися через натовп цивільних підрозділи 72-ї механізованої бригади та наново створений добровольчий підрозділ «Азов». Організаційно ми були розділені на 3 групи. Домовились таким чином, що 2 групи контролюють перехрестя, і 1 група буде штурмувати будинок.
Група Ярослава Гончара разом із побратимами увійшла на перший поверх та дала бій ворожим нападникам. У ході бою загинув перший доброволець російсько-української війни, киянин Радіон Добродомов. Коли ми проникали у внутрішній двір будинку ГУВС, один з терористів зробив засідку, атакував Радіона. В результаті бою були ліквідовані четверо нападавших. І таким чином ми вже контролювали перший поверх будинку. Враховуючи те, що всі події, напад на міліцейську дільницю, бій та підпал будинку розвивалися на тлі травневих свят, у місті було досить людно. Тому терористам вдалося розчинитися в натовпі цивільних та зникнути. Сьогодні ж місто на Азові, Маріуполь, під українським прапором, а місцева поліція робить все, аби не допустити повторення трагічних подій трирічної давнини. Ми приложимо максимум усилий, щоб жителі Маріуполя, жителі Донецької області не побачили ніяких проявлень недоброти зі сторони лиц, желающих дестабилизировать ситуацию. Мы максимум будем работать, чтобы и жители области, и жители города, и люди, которые приедут в гости к нам сюда, в Донецкую область, чувствовали себя безопасно. У ході бою 9 травня 2014 року загинуло 6 героїв. Це міліціонери, доброволець та нацгвардієць. Воїни не зрадили присязі і залишилися вірними своїй батьківщині та своєму народові. Далі у нашій програмі найзухваліші та найрезонансніші злочини та події, що сталися на минулому тижні. Про це ми розповімо у нашій традиційній рубриці «Поліцейська хроніка». У столиці поліція затримала банду, яка організувала бордель. Там тримали повій, жінок примушували вживати наркотики. Їх також били та гвалтували. Поверніть сюди. Ні, що ви хто? Ні. Я не знаю вас. Фамілія. Я не знаю, що. Я в магазині йшов. Фамілія Сережа. Неправильно. Ви що, в куті поясни? Неправильно. Сережа, 87-го года рождения, пожалуйста. Що ви робите? Вот тетя моя живет, ти спозивайте. Позовіть тетю, пожалуйста, прошу вас. Тож у руках правоохоронців опинилися організатор банди та 5 його поплічників. Окрім звідництва, їх підозрюють у особливо тяжких злочинах. Це такі злочини, як розбійні напади, пограбування, зґвалтування, крадіжки, а також сутенерство для утримання притонів для сексуальної експлуатації. Підбирали сюди молодих дівчат, виключно це студентки перших-других курсів вузів, розташованих в місті Києві. Наразі членів злочинної групи затримано. Розпочато кримінальне провадження, підозрюваним загрожує 15 років позбавлення волі. На Полтавщині поліція піймала на гарячому серійних квартирних крадіїв. Чоловіки грабували помешкання заможних полтавців. Всього оперативниками було задокументовано більш ніж 7 епізодів злочинної діяльності, після чого вони були затримані спільно з прокуратурою Полтавської області на гарячому. У зловмисників вилучили знаряддя для зламу замків, а також викрадені речі та гроші. Ребята знаходили варіант, приїжджали, відкривали. А как они находили вариант? Вечером ездили по районам, смотрели, где не горит свет. Если не горел, ставили метку. За фактом крадіжок розпочато кримінальне провадження. Затриманим зловмисникам загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі. Давай. Столична поліція разом із працівниками прокуратури затримала громадян, які вимагали у бізнесмена більше мільйона доларів. Таку солідну суму зловмисники мали отримати за нерозповсюдження компрометуючої інформації. Ці особи оперували і вимагали гроші якоби для передачі високопосадовцям Генеральної прокуратури. Їх було затримано на гарячому,
при передачі першої частини суми півмільйона 500 тисяч доларів, півмільйона було проведено спецоперацію. Серед затриманих троє осіб, двоє з них – адвокати, третій – керівник громадської організації. Він має судимість і нині перебуває у статусі підсудного у справі про вбивство. За фактом вимагання розпочато кримінальне провадження. У Одесі поліція зірвала сходку кримінальних авторитетів та затримала злодія у законі на прізвисько Гуга. Представтесь. Сергій Семенович Глонцев. Где родились? Город Тбилиси. Гражданин какого государства? Никакого. Затриманому 46 років, він уроджений з Грузії, але є особою без громадянства. Саме Гугу вже затримували минулого року у Києві. Тоді він 3 місяці перебував в ізоляторі тимчасового тримання. Нині поліцейські передали його Державній міграційній службі для встановлення законності перебування на території України. Товарищ офіцер, сьогодні виходимо на виконання бойового розпорядження. На Донеччині поліція продовжує відпрацьовувати прифронтові міста та селища. Так, днями загін поліції провів превентивну спецоперацію в селі Березовому Мар'їнського району. Воно розташоване на так званій нульовці навпроти міста Докучаївське, яке контролюють терористи. Ніхто тут не шаліть, не п'є. Не, нормальний тут. Чого? На зв'язі. Приступили кого-то. У ході операції поліцейські виявили мешканців, причетних до незаконних терористичних формувань. Крім того, перевірили раніше засуджених осіб, у яких виявили марихуану. А знайдені у полях небезпечні боєприпаси підірвали. Огонь! Майже 10 тисяч поліцейських та 4 тисячі нацгвардійців контролювали ситуацію на Євробаченні. Причому за ситуацією слідкували як з землі, так і з повітря. Чи вдалося уникнути серйозних правопорушень? Дивіться поліцейський репортаж. Ричард, лежать. Браво. Сидіть. Браво. Лабрадор Річард разом із поліцейським кінологом Владиславом приїхали із Дніпра. Загартований та досвідчений 7-річний пес служив у зоні АТО. Там знаходив тротилові шашки, гранати та боєприпаси. Нині шпильнує безпеку на пісенному конкурсі Євробаченні. Шукає в автомобілях вибухівку та зброю. Слава Богу, інцидентів не було, нічого не знаходили. Відрядження до столиці – останнє для Річарда. Через поважний вік йому час іти на пенсію. Господар Владислав забере його жити до себе. Поки чотирилапи відпочиває, ми тим часом інспектуємо місце проведення Євробачення. Усю територію Міжнародного виставкового центру оточено нацгвардійцями та поліцейськими. Спокій та порядок тут гарантують близько 4 тисяч правоохоронців. Поки поблизу парку Слави б'ються, жбурляють картоплю, кульки з фарбою та димові шашки. Дрібне хуліган. На території Міжнародного виставкового центру готуються до першого півфіналу. Це оглядове дзеркало, яке використовується для огляду автомобіля, для виявлення підозрілих предметів, які можуть знаходитися під автомобілем. З 8 ранку до 2 ночі вибухотехнік Микола пильнує, аби на територію не потрапили небезпечні предмети. Він розповідає, як проходить огляд людей та техніки. Там ще є декілька груп, які оглядають. Одна група оглядає автомобілі, які забезпечують перевезення пасажирів, делегації, а одна група перевіряє вантаж, який прибуває на територію МВЦ. Тож поліція до такого заходу, як Євробачення, підготувалася заздалегідь. Пріоритет роботи правоохоронців – попередження можливих провокацій. Усі
підрозділи МВС, Національної поліції, Нацгвардії та Держприкордонслужби пройшли командно-штабні навчання. Свої професійні навички вони вдосконалювали на полігонах, в аеропортах і, власне, в самому міжнародному виставковому центрі. А ці сучасні автівки допомагають швидко передавати інформацію онлайн і оперативно реагувати на виклики під час провокацій чи інших загроз. На зв'язку, як чуєте мене? Чую вас добре, як обстановка докладається? У складній ситуації в нагоді і гелікоптер. Він забезпечує аерофото та відеозйомку. Відзняті матеріали оператор надсилає до ситуаційних центрів. Це дає можливість нам оперативно отримувати відповідний відеоряд з тої чи іншої точки, віддаленої, можливо, обмеженої якимись іншими будівлями, і дає можливість аналізувати стан справ. Під посиленим контролем поліції охорони і інші локації конкурсу – Євромістечко на Хрещатику, Євроклуб та фан-зони. Останні наші працівники залишать, скажімо, виконання обов'язків по охороні Євробачення 21 травня, коли буде завершено демонтаж обладнання міжнародного виставкового центру. Загалом же громадський порядок забезпечували 10 тисяч поліцейських та майже 4 тисячі військових. Тож серйозних правопорушень вдалося уникнути. Про допомогу до поліції звернулося 12 іноземців, тобто 12 фактів, з яких здебільшого вони ставали жертвами незначних майнових злочинів, 8 крадіжок, там поцупили 200 гривень, там мобільний телефон, там планшет, але більшість з них розкрита, та 2 шахрайства і 2 нещасних випадки. За час проведення Євробачення Україну відвідали понад 20 тисяч іноземців. Ми цікавимось у німецьких та італійських туристів, чи безпечно їм у столиці. Я почуваю себе безпечно у Києві, жодних проблем. Я вперше в Києві, але не відчуваю жодної загрози. Я здивований, але українські полісмени добре до нас ставляться, цілодобово чергують біля готелю, тож мені не страшно виходити навіть коли гуляю увечері. Італійці зізнаються, їм дуже сподобалися вареники та українські дівчата. Флавіо Інсінна, популярний актор та телеведучий, із притаманним італійцеві темпераментом ділиться з нами враженнями і про поліцейських. Символічно і те, що в день проведення другого півфіналу пісенного конкурсу, коли в Україні перебували десятки тисяч іноземців, Рада Європейського Союзу затвердила безвізовий режим для нашої держави. Ним громадяни України можуть скористатися вже з червня цього року. У Києві поліція охорони затримала громадянина, який у самісінькому центрі, у супермаркеті, поцілив із пістолета людині у живіт. Громадяни почули постріли і одразу звернулися до поліції. Це відео зняла камера спостереження одного із супермаркетів у самісінькому центрі столиці. Покупця запросили для співбесіди з охороною через те, що він розбив пляшку з алкоголем. Коли громадяни настали перевіряти, він раптом вихопив зброю і вистрілив у живіт охоронцю. Спрацювала кнопка термінового виклику поліції. За декілька хвилин наряд групи реагування поліції, наряд поліції охорони прибув на місце виклику. Та по гарячим слідам був затриманий злочинець. Поліцейські стали з'ясовувати його особистість. Чоловік – мешканець столиці, йому 48 років. Визвана слідчо-оперативна група. Зараз проводиться розслідування. В ході розслідування буде встановлено, звідки в нього ця зброя. Пістолет поліція вилучила, пораненого чоловіка негайно доправили до лікарні. Затриманий опору не чинив, оскільки він був сильно п'яний. Отсюда быстро, если вы через 3 минуты не снимете наручники, будет вам да. Я с Борчуговки, я районный, здесь. Я мистер, ты позвони вон моим пацанам, вон. Они приедут сюда сейчас. С Кличком вот этим вот твоим. Нині чоловіка затримали та доправили до ізолятора. Поліція розпочала кримінальне провадження.
Ви дивилися «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. Зустрінемося за тиждень.